Привіт, друзі! І з вами я, Юліанка Буньо. І свій сьогоднішній вихідний я проведу біля найвідомішого водоспаду Львівщини. Ось він, позаду мене. Назва цього красення походить від гірської річки Кам'янка. Здогадалися? Саме так, це Кам'янецький водоспад. Сьогодні я розкажу вам усе про нього та його околиці. Ви просто не можете це прогавити. Шумний, вільний, крижаний навіть у спеку. І, звісно, просто мальовничий водоспад. Цей водяний каскад розлігся посеред лісистих схилів на території Національного природного парку «Сколівські Бескиди». Його висота близько 7 метрів. Водоспад Кам'янка складається із одного каскаду, який скельним виступом ділиться на два потоки. Як і більшість водоспадів Карпат, Кам'янецький є найдивовижнішим навесні та після дощу влітку. Тоді він стає повноводним. Проте приїжджати сюди можна у будь-яку пору року. І ця мандрівка точно стане незабутньою для вас. Ось погляньте, довкола долина з потрощеного каміння, обваленого рікою з гір. Уявіть, яку міць має вода, що сходить тут, зі снігами або із затяжними літніми зливами. Гучний потік Кам'янецького водоспаду чути здалеку. З таким орієнтиром повз водоспад ви точно не пройдете. До речі, цей водоспад охороняється як геологічна пам'ятка природи. Сама ж долина річки Кам'янка є справжнім природним чудом. У ній, в межах невеликої площі, знаходиться чимало природних об'єктів. Водоспади, скелі, печери, мінеральні джерела, які мають як наукову цінність, так і просто милують око. Не прогавте джерело мінеральної води, типу Нафтуся. Воно розташоване на півдорозі до водоспаду. Шукайте трубу, прилаштовану до кам'яної породи. Звідти струмить водичка. Не дивуйтеся запаху чи смаку. Нафтуся славиться не тільки своїми лікувальними властивостями, але й легким запахом нафти. Звідси й назва. Дорогою до водоспаду можна піднятися до Мертвого озера, або, як ще його називають, Журавлиного. Ця унікальна водойма багата на сірководень, тому в ній не половиш рибку. Довкола болотиста місцевість, а посеред озера плаває острівець зі сплетеного коріння, віття та моху. Відверто кажучи, місце трохи моторошне, але по-своєму прекрасне. До озера потрібно трохи підніматися. Більшість туристів лінується, тому людей тут небагато. Але ці краєвиди варті зусиль. Вони по-своєму мальовничі. Довкола ростуть рідкісні рослини та смереково-ялицевий ліс. Саме озеро неправильної овальної форми, завдовжки близько 50 метрів. Вода прозора, на дні видно затоплені колоди, багато заболочених ділянок, а на берегах ростуть цінні та рідкісні рослини. Осока багнова, росичка круглолиста тощо. Внизу, недалеко від Кам'янецького водоспаду, є місця для відпочинку туристів, облаштовані майданчиками для огляду. Сюди можна приїхати навіть з палаткою і залишитися на кілька днів. Добратися сюди зовсім не важко. Водоспад розташований за 7 кілометрів від міста Сколи. Словом, це близько 2 годин їзди від Львова. Сподіваюся, вас надихнула моя мандрівка. Не гайте часу і не засиджуйтеся вдома. Подорожуйте та привозьте нові враження. Сюжет для вас підготувала я, Юліанка Буньо. До зустрічі у наступних ефірах.